Всім привіт! В цьому відео я покажу, як мала б працювати система старт-стоп на прикладі автомобіля Ford F-150. Але це стосується будь-якого автомобіля. Але як вона не працює? От я натискаю цю кнопочку, бачите, Deactivated. Натискаю ще раз Activate, тобто система активна. Але ж вже останні півроку, навіть більше, вона жодного разу не спрацювала. Хоча до цього все працювало чудово. І це вже сигнал до того, що щось в системі не так. Будь-який фахівець вам скаже, що ця система залежить від багатьох факторів, від температури в салоні, на дворі, від навантаження, наприклад, ви слухаєте гучну музику, вона може не вмикатись, що завгодно. От. А також, і це головне, і це те, на чому я наголошую, в першу чергу вона залежить від стану заряду вашого акумулятора. І я підозрюю, що з моїм акумулятором не все вже добре. І це погано, тому що акумулятор відносно свіжий, купувався лише 2 роки тому, не так багато відкатав, і вже от на тобі така халепа. А до того ж, нещодавно ще й почали дощовики оці так працювати, дивіться. От зверніть увагу, зараз він спрацює. От. Бачите, як він ледь тяне, і це теж сигнал. А бувало таке, що він зовсім застрягає посеред скла і далі не повзе. І я підозрюю, що це одна і та сама проблема з акумулятором. І сьогодні ми будемо це діагностувати і виправляти. Ну, давайте ж подивимось, що там таке. Ось він, наш акумулятор Tab Magic. Дивіться, перевірено, наліпка є 75 Ампер годин. Ніби як візуально все добре. Давайте перевіримо на ньому напругу. Ну от дивіться. –12,44 вольта. Оце і є проблема. Цього дуже мало. Мало бути 13-14 вольт на холосту. Я впевнений, що коли вмикаємо навантаження, напруга ще просідає. Звідси і всі проблеми. Ну, власне, знімаємо його і подивимося, що ж там всередині. Кілька слів про цей акумулятор. Він відноситься, як виявилось, до так званих акумуляторів, які не обслуговуються. Тобто ці кришки, бачите, тут немає таких кришечок для того, щоб його обслуговувати. Так, ось саме такий кришечок, який можна викрутити і подивитись рівень електроліту. Намагався я зірвати самі оці кришки, але вони посаджені на гарячу, дивіться. Їх нереально підковернути. Але видно, де тут були ці банки, ось вони, 6 штук. Буду сверлити в них отвори і перевіряти. Тому що варіанти лише 2. Викинути його на смітник через 2 роки експлуатації, або ж все-таки якось обслужити. Не буває свинцевих акумуляторів, які не потребують обслуговування. Чому? Пояснюю. Бачите оці дірочки з кожного боку. З них випаровується якраз вода, коли акумулятор працює на максимальну потужність. Вона випарувалась, а взятись її назад немає звідки. Якщо ви її не будете доливати, у вас починають окислюватись пластинки, осипатись і все, і ви викидаєте акумулятор на смітник. Замість того, щоб кататись на ньому 5-10 років, відкатали 2-3 і викинули. Отак задумав виробник.
Тому дуже не раджу купувати такі акумулятори і звертати на це увагу, щоб були оті кришечки. Так, пробурив отакі дірки. І тепер дивіться. Тобто, ну, рідина то там є, але придивіться, от уважно, видно. Бачите, пластинка, отам от видно, в дірочці, от в тій. Свинцева пластинка знаходиться не погружена в воду, тобто води недостатньо. Ну, не води, там електроліт, але доливати можна виключно дистильовану воду. От тут теж добре видно. От, бачите, от там теж пластинку видно. Беру, доливаю воду, знайду якусь пластика, шматок, приліплю сюди на клей. І все, і буду заряджати, і подивимося, що з того вийде. Беру таку звичайну дистильовану воду, набираю її ось такою грушею, можна шприцом, що у вас є. І все, і по одній груші заливаю, і тоді дивлюся, що там в нас виходить. Ось. Отак, одну. І так по одній в кожну. Ну, давайте подивимось. От. Тепер видно, що от водичка. Ну, практично вона покрила пластинки. От 2 груші треба було долити. Тут теж. О, тут може навіть трохи забагато вже. І тут теж. Але воно, якщо зайве трохи буде, воно його випресне, там не така велика втрата буде. Тобто, як я казав, є отвори тут, і тут отвори є, через які воно випаровує зайво. Все зайве. Значить, спочатку буду заряджати, не буду закривати, а потім виріжу з пластика такі 2 пластинки і звичайним клеєм заклею їх. А чому не буду? Тому що поки буде заряджатись, воно буде кипіти і ще зайве якраз і випарується, і все встаканиться, і буде таке, як буде потрібно. Ставлю на зарядку. Так, підключив зарядний пристрій. Режим AGM LED. І ставлю на мінімальні струми 5 А. Тобто можна 10 поставити, але чим менше, тим краще. Я нікуди не поспішаю, він за ніч повністю зарядиться. І все буде добре. Ну, тобто він і зараз, бачите, згідно цього приладу, на 80% заряджений. Зарядиться повністю, водичка та розбовтається, закипить і все буде добре. І будемо тестувати завтра. Зарядився і доволі швидко, дійсно був заряджений. Так, показує full. Заклеюю дірки, буду ставити на автомобіль і будемо тестувати. Вирізав 2 таких шматка з якоїсь папки, ну таке воно, півміліметра. Взяв, який в мене був розпакований вже, клей герметик. Наквякав отак, можна будь-який інший клей, навіть клей-пістолет підійде. І беру тепер. Так. Отак. Все. І другий шматок. Так. Сильно навіть не буду, головне, щоб вона не виплюхувалася рідина, коли автомобіль буде їхати. Готово. Все. Встановлюю на автомобіль і будемо тестувати. Момент
Момент істини. Зараз побачимо, чи відновиться система старт-стоп. Нагадаю, це дуже важлива система, вона економить купу пального. От дивіться, зараз в мене, бачите, 12,6, було зранку 12,5, ну десь так, на середній розхід пального. От даю гарантію, якщо наладиться система старт-стоп, за 1-2 тижні вже буде 12, якщо не менше розхід. Ну от, наближаємось до світлофора. І зараз спробуємо. Так, тут не вийде, тут стрілочка у нас. Значить, спробуємо далі на наступному світлофорі. Так. Ну, акумулятор вдалося відновити, але пощастило, скажімо так, тому що треба було це зробити набагато раніше. Не знаю, як довго він проходить, але поки працює, це головне. Хоча б якийсь час ще проїздити. Треба слідкувати, як тільки помічаєте якісь такі аномалії. До речі, давайте двірники перевіримо. О, дивіться, тепер вони працюють так, як і мають. Тобто вся проблема була б тупо в акумуляторі. Так, ось під'їжджаємо, заторчик і пробуємо. Будь ласка. Бачите, тепер старт-стоп працює, і це буде економити купу грошей. От побачимо, зараз вже я тут накатався, крутився біля супермаркетів цих 12,7 літра. Це якраз через це, що не було старт-стопа. Подивимось, буду робити шорти, викладати під цим же відео, в коментарі скидати. І будемо дивитись, як це працює. Сподіваюсь, це відео було корисним. Хтось так само зможе відновити свій акумулятор. В кого не вийде, то вже треба купувати новий. Таке теж може бути. У мене таке вже було, що відновити не вдалося. Дякую за увагу. Пока-пока.